Перевірку центрального ринку в умовах червоної зони епідемічної небезпеки мобільна група розпочала о 10-й ранку. Спершу перевірила дотримання карантинних вимог у рядах із продовольчими товарами. Зокрема, наявність на прилавках дезінфекторів, захисної плівки між продавцями та покупцями, дотримання ними маскового режиму та соціальної дистанції 1,5 метри. Наявність температури у працівників не більше до 37. Для обробки рук обов'язково треба спиртомісні антисептики з діючою речовиною понад 60% для ізопропілових спиртів та 70% для етилового спирту. Ну і також, як ви розумієте, це основне носіння масок. Із впровадженням червоної зони людей на центральному ринку зменшилося приблизно втричі, розповів тимчасовий виконувач обов'язків директора В'ячеслав Мінський. Центральний ринок, він колхозний, поэтому люди... На центральному ринку товари переважно сільські. Людям із сіл зараз важко сюди діставатися. Загалом ми працюємо у звичайному режимі, але дотримуємося всіх необхідних вимог: масковий режим, антисептики та інше. Звісно, ми согласні придержуватися всього раді свого здоров'я, навіть це 100%, тому що і правда, серед знайомих, вже серед сил люди боліють, так що це не шутка. А так, стараємося, щоб руки всі були, ну як всі дезінфектори, там міняємо, пленочку ділаємо, щоб покупателі в масках були. Ну, коротше, стараємося так держатися, щоб робота, ну, не потеряти роботу. А самі вакцинувалися? Ну, самі записалися. За порушення правил носіння маски на продавця консервів та спецій правоохоронці склали адміністративний протокол. Ним передбачений штраф 170 гривень. А за що? За те, що я перевчаю, зняв маску. За словами В'ячеслава Мінського, зараз працівники ринку активніше вакцинуються. З 300-400 підприємців щепилася третина. І люди записуються щодня. Вчора на критому ринку щепилися, сьогодні складають нові списки на вакцинацію. Під час перевірки працівники ринку уточнювали у поліцейських правила торгівлі в умовах червоної зони, адже для продавців непродовольчих товарів вимоги суворіші. Отримали відповіді на свої запитання. Нам розповіли, що можна працювати за наявності повного курсу вакцинації, ПЛР-тесту, а також довідки про те, що людина перехворіла на ковід протягом останніх півроку. Ви бачите, покупців практично немає через всі ці вимоги, а ми працюємо в масках і запитуємо їх, чи вакцинувалися. Свій сертифікат про зроблену вакцинацію продавчиня одягу Наталія Миняйло розмістила на вхідних дверях. Каже, аби ні в кого не виникало питань. Через Дію скачала. Сертифікат я через Дію скачала. Все легко і швидко. І всі можуть так зробити. Магазин намагаємося утримувати чистим. Антисептики є. Робимо все необхідне, тому що потрібно працювати. Підприємець Євген Бевс показав мобільній групі довідку про те, що перехворів на COVID-19 у серпні. Виписка із медичної картки амбулаторного хворого про те, що я перехворів 3 місяці назад коронавірусною хворобою та те, що на протязі півроку не можу робити прививку. З цією справкою я можу працювати та обслуговуватись в магазинах. Нагадаємо, з 18 жовтня Запорізька область у червоній зоні епідемічної небезпеки. Відтоді перевірки карантинних вимог мобільні групи здійснюють щодня на різних об'єктах. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.